А чи знали ви, що спочатку Mass Effect називалася Science Fiction X? Science Fiction X, часто скорочувана розробниками як SFX, була кодовою назвою Mass Effect під час її розробки. Коли прийшов час дати грі назву, багато хто наполягав, що Science Fiction X не потребує змін. На щастя для всіх, у підсумку гру було названо на честь однієї з найпотужніших речей в ігровому всесвіті – енергії, використованої для живлення більшої частини ігрових технологій. Вітаю, піпли! На третьому випуску цікавих фактів про ігри. Тисніть подобайку та підписку і приємного перегляду! Bloodborne настільки складна, що глава Sony з розробки ігор постійно надсилав розробникам електронні листи з проханням про підказки. Можна з впевненістю сказати, що Шухей Йошіда просто обожнює Bloodborne, враховуючи той факт, що він має платину за 100% проходження гри. Багато хто у наші дні звертається до інтернету за інфою, як пройти складні бої з босами чи зрозуміти незрозуміле. Але Йошіда пішов ще далі. Всякий раз, коли яйка стискало, він писав розробникам Bloodborne безпосередньо, щоб отримати підказку. Так би мовити, використання службового становища. I can just see more and more original titles. А розробники Dark Souls вирішили потролити гравців гри. Під час створення персонажа ви можете вибрати кілька предметів, один з яких – кулон. І чом би ні, але цей кулон не мав ніякого впливу на гру, що змушувало гравців спускатися в кролячу нору в пошуках його можливого застосування, адже в Souls'ах все своїми руцями дізнаватися треба, якщо ти не Йошіда, звісно, і не маєш інтернету. Зрештою, розробники зізналися, що додали кулон у гру як жарт, знаючи, що він трохи зводитиме гравців з розуму, тож чом ні, це ж так прикольно. Plants vs. Zombies повинна була називатися Lawn of the Dead. Джордж Фан, розробник із PopCap Games, був мозком Plants vs. Zombies. Мозком, ну зрозуміло, так? Він придумав оригінальну концепцію і розвивав її протягом усього процесу розробки. І відверто, перша рослини проти зомбі – це досі крутий проєкт, що вміє захоплювати, незважаючи на свою банальність, здавалося. У найбільш ранніх концепціях Фана замість зомбі були інопланетяни, тому гру тимчасово назвали рослини проти зомбі, не беручи її за основу. Однак насправді Фан хотів, щоб гра називалася взагалі Lawn of the Dead на честь класичного фільму про зомбі Світанок мерців. Та врешті-решт від ідеї відмовилися, залишивши назву, яку всі знають. XCOM UFO Defense двічі ледь не скасували. Брати Голб вперше презентували свою ідею першої XCOM компанії Microprose ще в 1991 році. Проте їхній початковий проект гри був настільки недосконалий і позбавлений пропрацювання, що видавці практично відхилили його, уклавши контракт із братами тільки після того, як вони змогли особисто пояснити суть гри. Не смішний анекдот? Поясни, де сміятися. У 1993 році Microprose була викуплена компанією Spectrum Holobyte, яка, глянувши на XCOM, сказала їм, що ідею можна залишити. Microprose проігнорувала офіційне скасування, продовжила роботу братів над грою та успішно представила готову версію Spectrum у 1994 році. В останні місяці перед виходом Cyberpunk 2077 розробники були змушені працювати по 6 днів на тиждень. Концепція кранчів надто добре знайома працівникам більшості студій з розробки ігор, тим паче такого рівня масштабу. Команда розробників докладає всіх зусиль, щоб зробити гру грабельною та ідеальною до дати релізу, але, звісно, часто вдало розрахувати час все ж не вдається. Попри те, що CD Projekt Red обіцяли, що їх студія без кранчів, вони пішли тим самим шляхом, що й інші розробники, та зробили життя своїх співробітників нестерпним в останній миті створення Cyberpunk 2077. І все це заради чого? Заради глючної, а на консолях минулого покоління, в принципі, неграбельної гри, яка на старті багатьом не виправдала очікувань. Про ситуацію навколо Cyberpunk можна говорити вічно, але добре, що все добре. For now, our immediate focus is to work hard on making sure you enjoy Cyberpunk 2077, regardless of platform. Tom Clancy's Splinter Cell Chaos Theory було заборонено в Південній Кореї. Відносини між Північною і Південною Кореєю завжди були не найкращі. І в 2005 році, коли вийшла гра, теж. Оскільки в грі події – це вигадана війна між вище згаданими країнами, Південна Корея просто заборонила її, побоюючись подальшої ескалації напруженості у відносинах з Північною Кореєю. Цікаво, що за іронією долі заборону було знято 2007 року, саме в той рік, коли відбуваються події гри.
Disco Elysium The Final Cut заборонили в Австралії. Ще одна гра, що потрапила під заборону. Коли Disco Elysium вперше вийшла у 2019 році, вона змогла потрапити до Австралії, оскільки була випущена тільки на ПК і відповідала менш суворим стандартам. Disco Elysium The Final Cut, що вийшла 2021 року, не тільки представила кілька нових функцій, а й нарешті стала грабельною на консолях. І саме через цю різницю довелося залучити австралійську класифікаційну раду, яка цього разу відмовилася її класифікувати. Першу версію Minecraft було створено всього за 6 днів. 10 травня 2009 року Маркус Персон розпочав роботу над грою, яку він епічно назвав Cave Game, черпаючи натхнення в Dwarf Fortress і Infiniminer. Через 4 дні після початку розробки Персон перейменував гру на Minecraft Order of the Stone, і справа дійсно почала набирати обертів. Вже 16 травня у Персона була готова копія альфа-версії гри, назву якої було скорочено до Minecraft без підзаголовку, просто Minecraft. Готова до випуску для приватних тестерів, і вже наступного дня гра вийшла у відкритий доступ. Це геніальне просто, але це не точно. Let's go to a place where everything is made of blocks. Divinity Original Sin 2 не планувалися випускати з озвученими діалогами. Одна з найкращих речей у DOS 2, якщо взагалі можна звести її до кількох речей, це дотепні і водночас різні діалоги, які ми чуємо протягом усієї гри. Іноді вони додають деяке розуміння того, що ви робите, іноді ваш персонаж поводиться як дупа, і у будь-якому випадку це дійсно дозволяє співпереживати і поринати в гру. Дивно, але всього цього могло б і не бути, тільки після перенесення початкової дати запуску розробники DOS 2 зважилися на введення діалогів, перебравши мільйони рядків сценаріїв, перш ніж випустити гру у 2017 році. Жінка, що озвучує Ешлі Грем з Resident Evil 4, також працювала над озвучуванням губки Боба «Квадратні штани». Ешлі Грем увійшла в історію як одна з найбільш дратівливих супутниць в історії відеоігор для одних і як великий стимул для інших. Проте все ж як персонаж вона запам'ятовується. Та цікаво те, що Керолін Лоуренс, яка її озвучувала, звісно, однією роллю не обійшлася. І найбільш разюче те, що Сенді Чікс із губки Боба також має її голос. Ой, ви певно подумали, що вона озвучує губку Боба. Вибачаюсь. Leon. Right, Leon. Хочу нагадати, наскільки важлива є підписка, лайк та коментар, а також подякувати всім цим прекрасним людям, які є спонсорами та патронами каналу. Якщо контент подобається, ти також можеш оформити спонсорство або підтримати разовим донатом мене особисто. Ще не забувай про мій телеграм та інші соцмережі. Дякую. Хоча герої Меча та Магії 3 отримала HD ремейк, і доповнення не були випущені в HD, оскільки вихідний код був загублений. Третя частина Героїв Меча та Магії безсумнівно була найкращою з серії Heroes, і незлічені шанувальники у всьому світі грають у неї сьогодні. Незважаючи на застарілий інтерфейс, графіку, є щось ностальгічне в тому, щоб відкрити гру, почути культову мелодію і поринути в пригоди. Але мова про HD ремейк 2014 року від Ubisoft. А точніше про те, що вихідний код для гри був, а для розширень не могли знайти в момент створення того самого HD ремейку, однак через 3 роки його нібито все ж знову виявили на жорсткому диску якогось колишнього розробника. Проблеми великих компаній. Випущена 1991 року Neverwinter Nights стала першою успішною MMORPG. Можна стверджувати, що першими MMORPG були інші ігри, але Neverwinter Nights була першою, яка слідувала формату, схожому на той, що пізніше стане стандартним форматом MMORPG. Ще цікавий факт, до речі, коли Neverwinter Nights тільки вийшла, підключення до інтернету коштувало так дорого, що одна година гри обійшлася вам у близько $6. Але до 1995 року гра досягла піку популярності, і на її серверах одночасно могли перебувати вже до 500 гравців, а це шалений результат, враховуючи епоху. Понад мільйон людей завантажили Angry Birds протягом перших 24 годин на Android Market. Коли у 2009 році Angry Birds вперше з'явилися в магазині додатків iOS, вона мала шалений успіх і перевершила всі очікування розробників. Та що говорити, вона була на слуху абсолютно в усіх, я і досі не знаю, певно, жодної людини, яка не чула про злих пташок. На той час ринок Android ще тільки починав розвиватися, тому минув майже рік, коли Rovio Entertainment змогли випустити Angry Birds для Android. До цього моменту ажіотаж довкола Angry Birds сягнув критичної точки. Тож, коли гру було випущено для Android, вона викликала такий попит, що обвалився сайт, на якому розміщувалися файли для скачування. Виходить, що птах атакували, щоб атакувати птахами. Перша гра Worms була створена як заявка на участь у конкурсі розробників ігор. Angry Birds, звісно, популярна, але по впізнаваності вона десь на рівні з черв'ячками.
На початку 90-х років Енді Девідсону спала на думку ідея гри, заснованої на артилерії, яку він, до речі, назвав вельми неоригінально – артилерія. Тільки після того, як Девідсон дізнався про конкурс журналу про розробку програмного забезпечення, він зібрав свою ідею в нову гру – Total War Mage і представив її публіці. Хоча заявка Девідсона не мала успіху, пізніше він показав свої ідеї компанії Team 17, якій вони сподобалися. Вона і запропонувала допомогу в розробці та виданні його гри в подальшому. Grand Theft Auto San Andreas – найбільш продавана гра для PlayStation 2 всіх часів. Ще одна мегапопулярна гра, та світ ще не знав, що на нього чекає, коли GTA San Andreas з'явилася на полицях магазинів у 2004 році. Незважаючи на те, що це була вже сьома гра в серії GTA, San Andreas була у своєму класі явно проривною, швидко ставши еталоном, з яким порівнювали всі інші ігри подібного роду, та й певно наступні теж. Так от, у 2009 році книга рекордів Гіннеса занесла GTA San Andreas до списку найуспішніших ігор для PlayStation 2. Адже тільки для PS2 було продано 17 мільйонів копій. За перші 5 років існування World of Warcraft було написано 5,5 мільйонів рядків коду. World of Warcraft, без сумніву, є однією з найбільших і найпопулярніших MMORPG в історії, і, ймовірно, ця тенденція продовжуватиметься. Цікаво те, що ще у 2009 році Blizzard оголосила, що написала близько 5,5 мільйонів рядків коду для свого дітища, що в сумі становить близько 90 тисяч сторінок. Звісно, складно уявити, яка цифра наразі, але найбільш вражаюче, що на той час у них був лише 51 програміст, які і написали все це. Що ж, на цьому випуск завершується. Пишіть щось в коментарях для просування відео, тисніть вподобайку та підписку, якщо вперше на каналі. Всі посилання в описі. За можливістю доєднуйтеся до фінансової підтримки каналу. Для мене це важливо. Бережіть себе і побачимось.